ниже. Тут прильоти, тут. Так оставляй тоді форда, його несеш. Чого? Тебе ж не вогул, не А у мене рюкзаки 6. І факеру я 10 кинув в рюкзак. Я понял. Набрав би вогул, тупо вогами закидав. Це від тебе може бути 2 тіра, 100 метрів, як прийняв. Ти Двигаюся, пацани, давайте быстрейше. Я считаю, китайские турникеты это Че? Ну, у них в аптечках китайские. В натуре. Замінировані сандалі, я сам хлопцем і рухаємося далі. Так можемо розмінірувати. Та ну куди кинути. Це буде весело. Куди він ложить? Готов? Да. Пришли? Давай десь сюди. Где копаю? Де Фанта? Тут. А де цей, де група? Там, вони далі. Все, придвигаємося вперед до них. Кидайте гранати. Крайні кидайте гранати в посад. Що за двоє, вам ще правда. Дорвоз почни. Рукам, можеш там свій накласти турнікет? Сема, Одіна. Тихий заход, я урод.